12 червня 23-го року. Місто Борислав, пристань. Рівень води за вчорашній день відійшов близько 10 метрів. Станом на вчорашній день вода була ось тут. Продовжує падати. Добрий ранок, 12.06.23. Знову спускаємося на берегову зону. Дивіться, як вода відійшла. Вчора приблизно ската цього видно не було. Виглядала верхушка того камня. Верхушка камня єлі-єлі була. Ну, вода десь, враховуючи висоту і то, що він скотився, на метр знову впала вода. Як мінімум. Орієнтир буде скат. . 12.06.23 рік, 8 година ранку. Рівень води в селищі Тягинки впав за ніч на 50 сантиметрів. 12 червня, 23 рік, Шилова балка. Рівень води на переїзді помітно знизився. Різниця між вчора і сьогодні спадає до 70 сантиметрів. Так, дві труби наявності. Ось видно вже дно. Відстань від одного берега до іншого. Сумували близько 10 метрів. Цього вже частину метрів 12. Вода уходить. Вода уходить зі стоків. 12.06.23, 8.00. Село Бургунка, вулиця Квіткова. Вода за ніч з моменту 11.06. За ніч впала на 44 сантиметри. За ранок, в період з 6 до 8, вода впала на 4 сантиметри.